маленький клоп. Такой, знаете, прыгающая блоха, которая нам казалась, знаете, таким веселым мышонком. Давайте одразу розберемося, чому ця весела блоха пострибала не за поребрик до свого улюбленого Путіна, а обрала берег турецький. Мабуть, тому що там комфортніше з трьома дітьми, краще працюють закони і взагалі сонце, море, перспективи. Давай, давай! Сніжана на початку Великої війни підтримала Путіна. Закликала його повернути, цитую, «здоровий глузд в Україну». А через деякий час відреклася від кривавого. Але не поспішайте тішитись. Єгорова вмить не прозріла. Там значно простіша причина. Моїх дітей закінчується срок дії заграничних паспортів. Через несколько місяців. Вона звернулась до українського консульства в Анталії, бо діткам документики треба. А Сніжані сказали, не вийде, бо ви жіночка за російського диктатора і так звані ЛДНР. Тому Єгоровій довелося викладати заяву засудження дій окупантів на YouTube. Але оце відео ми якраз показати не можемо, бо згодом запис зник. Залишився хіба скріншот з телеграм-каналу. Тому про щирість каяття утікачки висновок зробіть самі. А ми що? Лисе п'яне, понимаєш, дураки, рижі. Примітно, що Єгорова родом з нині тимчасово окупованої Нової Каховки. Яка примха долі? Її улюблений руський мір припхався в рідне місто, а вона по Анталіях їздить, замість прийти до окупаційної адміністрації і попросити паспорт з двоголовою куркою. І собі, і дітям. Ми проснулись і поняли, що ми взагалі не там, не з тими, і ми вже не ті. Якщо без жартів, то Єгорова має родичів, які живуть у тимчасово окупованій Новій Каховці та чекають на звільнення. Сніжана знає про їх складне становище, втім жодним чином не допомагає. Це слова старшої доньки утікачки Стасі Ровінської, у якої кардинально протилежні погляди з матір'ю. Але про це дещо згодом. А зараз про початок видатної української акторки. Спойлер – ні. І от ми, значить, всі абсолютно на курсі не владели українським язиком. Всі говорили по-русски. Але українську все ж таки підучити довелось, бо Сніжана у Москві не згодилась. Хай хоч як дивилась у бік ще совкової столиці. Після розпаду СРСР залишилась у Києві вигризати місце на богемному Олімпі. Була акторкою театру, телеведучою, грала у кіно. Знаєте, я от просто подивився на назви програм, які вела Єгорова. Хіт-паради, ранкові програми, талант-шоу. І подумав, а чого їй не вистачало? Мені не подобаються ці герої, ці рагулі, які повилазили, непонятно откуда, селюки. А тепер розберемо заяви цієї актриси і теледіви. Не схильний роздавати діагнози, але це якесь екзальтоване божевілля. Єгорова проводить сімома колами її власного нафантазованого пекла. Хоча, судячи з якості маячні, їх було не сім, а значно більше. Вони свої сковородки там підливали масло, вони там уже всіх там костілі, ну як черті. Одразу видно, людина добре знається на темі. Майже спіною біля рота розповідає про руське православ'я і церкву сатани. Тобто, цитую, благословенну Богом, праведну ерефію і продажний, сповнений фріків захід. І ця туди ж. А мала б стати в чергу, щонайменше, за Марченко і Герман. Руські православні, от в чому діло. А православ'я теоретично, но оно как бы никак не вяжется с церковью сатаны. Сніжана з виглядом експертної експертки, підкреслю, перебуваючи за кордоном, розповідає про концтабір у центрі Європи, в одній з колишніх радянських республік в 21 столітті. І мова не про те, що Росія коїть на захоплених територіях України. Путіністка Єгорова на повному серйозі розповідає таке про Україну. Суцільний Оруел, хоча навіть він в афігі. Це произошло от прямо на наших глазах. С помощью совершенно простой технологии. Технологии одурманивания и лжи. З настирливою регулярністю проросійська пащека Єгорової видає промови, що тягнуть на кримінальні провадження. Напрошується на увагу, якщо не СБУ з прокуратурою, то лікарів певного профілю точно. Ну послухайте. Це називається нацизм і фашизм в чистому виді. Неонацизм, неофашизм, шизофренія, соціальне і політичне бешенство. А погляди Єгорової на історично-мовні питання знаєте?
тоді співчуваю. Все так типово. Матрьошки ляскають у долоні, а Ваньки-встаньки вдягають в ушанки. Бо скрепи Сніжану не відпускають. Вона поплюжить вислів «Слава Україні». Ниє, що російськомовних притісняють, ще й переконує, що у нашій державі мають працювати школи мовою окупанта. Почему нам это ведро одевают, как само собой разумеющееся? Почему закрывают наши русские школы? Напрошується однозначний висновок. Про маячню Єгорової її словами. І вперше вона насправді переконлива. Ну, блін, це какой-то бред, просто тупой і вообще безмозглий бред. Перші симптоми вати головного мозку у Єгорової розпочалися із того, що завзято працювала ротом на Януковича. Ще у 2004-му, коли професор намагався пролізти у президентське крісло, Сніжана приєдналася до концертів на його підтримку. Опс! Крім трешової біографії, послідовного, ще й сумнівна зірка на додачу. Поки що нічого, крім петлі, ми не бачимо. Ознаки ментального розладу у Сніжани тоді були ще не настільки очевидні. Остаточно поплавило шоу-діву після Революції Гідності. Набір фейків, які плодила Єгорова, вражає. Майдан називала корпоративчиком на всю країну і кривавим бенкетом. Розповідала, що там просто у наметах робили аборти жінкам легкої поведінки. А скільки бруду вилила на українських воїнів? Рагулі, селюки, наркомани. І це не все, що вона видавала ротом. Котичек, не гони, пожалуйста, беса. Про другого колишнього Єгорової в Україні не чув тільки лінивий. Що Сніжана – ватна любителька московитів, а Антін Мухарський – український патріот. Всі дивувались, що артистів утримувало разом. Мабуть, жага до телешоу. Ну і ще якимось чином зроблені троє дітей. Це геополітичний розкол в родині. Єгорова неодноразово кликала Мухарського до Москви, бо там краще платять. А покинула його, бо зовсім не сприйняла проєкт чоловіка Орест Лютий. Бо, цитата Сніжани, українці бідні та дурні. Ми, к сожалению, потеряли на барикадах чоловіка, которого звали так. Зато приобрели персонажа з другим іменем. Не буду переповідати їх суди, аліменти і скандали. Хіба те, що через ватяну дружину Мухарський втратив сина. Той на випускний у Туреччині вдягнув футболку із написом «СРСР». А от Антіну не пробачили патріотизму. Його разом з нинішньою дружиною Єлизаветою Бєльською намагались отруїти в Туреччині. Артист написав про слід ФСБ. І зрозумів, що мама дорогая. Власне, Мухарський і повідомив, що у колишньої були шашні з Іллєю Кивою. Це той, що екс-депутат Гвинтик з карколомною кар'єрою зрадника. Свічку я, звісно, не тримав, але інтерв'ю Єгорова у Киви брала досить красномовно. Обмежусь цим словом. Мені кажется, що жінки взагалі на тебе очень реагируют. Вот они обращают на тебя внимание. Я не знаю, они все время хотят как-то к тебе прикоснуться, оказаться, знаешь, где-то перед глазами колыхаться. А які оди Єгорова співала герою, ймовірно, свого роману. Щоправда, вже після того, як він помер. І ідейний, і справедливий, і не боягуз. Дарма, що запроданець. Про інші достоїнства Киви не в прямому сенсі Сніжана говорила раніше. Женщина, вот, она должна, она испытывать мужское внимание. Правда, это, вот в твоем присутствии да, всегда это. А коли ймовірного коханця вбивають пострілом у голову, Єгорова ламає ногу. Як стверджує Мухарський, впала п'яна, бо послизнулась на банановій шкірці у банановому гаю. Судячи з усього, після травм був час полежати, подумати і пофантазувати про іншого з вологих мрій. І, звісно, я підтримую Путіна. Старша донька Єгорової, акторка і телеведуча Стася Ровінська, на відміну від Сніжани, має проукраїнську позицію. Вона із сім'єю живе у Нью-Йорку і з матір'ю спілкуватися більше не збирається. Хоча раніше намагалась переконати, що та обрала неправильний бік. Тепер махнула рукою і всі опуси та дописи мами називає словом «єрісь». Там трішки куку, тому що там Сталін – герой, Путін – герой, Папа Римський – рептилоїд.
Єгорова як махрова путіністка в Україні під санкціями РНБО. Тобто активи шоу-вумен заблоковані. Капітал з країни вона теж вивести не може. Та реєстр майна свідчить про те, що у Єгорової в Україні навіть квартири немає. Принаймні офіційно. Але в Туреччині багатодітна пропагандистка не сидить на соціалці. Або аж такі величезні аліменти отримує, або, що швидше, на життя запроданка заробляє, поширюючи збочину про кремлівську маячню. Основна маса із них – пі***ти, сатаністи, канібали, педофіли, зоофіли і прочі ізвращенці.